Ще вчора на своєму прямому ефірі я не мав інформації, що ми увійшли до другої хвилі зняття карантину. Нас сказали, що Миколаївська область не війшла. Висловив свою думку стосовно того, що в нас і кількість захворілих, і кількість зайнятих ліжок у лікарнях дозволяє нам виходити у другу хвилю. То, що кількість проведених тестувань не була необхідною для того, щоб запустити зняття другої хвилі карантину, це лише тому, що в нас насправді небагато було людей підозрілих або тих, хто контактував з підозрілими людьми. Тому, звичайно, що і кількість тих тестів, які проводилися в Миколаївській області, вона менша, ніж в інших областях. В Міністерстві охорони здоров'я надвечір підтвердили інформацію, що ми входимо. Сьогодні була проведена обласна комісія ТБНС, і Миколаївська область входить з 22 числа, фактично з 23-го, до другої хвилі зняття карантину в Україні. Вже сьогодні миколаївці зможуть пересуватися по місту в масках і на сидячих містах у всіх видах транспорту без застосування перепусток. Я думаю, це найголовніша новина, і всі цього чекали. Наступному ми плануємо за тиждень, з 1 червня запустити дитячі садочки. Плануємо запустити їх з справками з роботи тих, хто працює, аби не запускати всіх одноразово, а похвильово запускати за тиждень інших дітей, щоб подивитися, яким чином буде відбуватися контакт, і хочемо це зробити, аби уникнути спалаху захворювань не обов'язково коронавірусу, а взагалі інших захворювань, які сьогодні переносили діти без того, щоб бути в колективі в дитячому садку.